Сьогодні хочу приготувати суші. У скороварку висипаю одну чашку, вона у мене 300 мл рису, і додаю 2 чашечки води. Я варю у своїй скороварці 9 хвилинок. Поки вариться рис, ми підготуємо всі інгредієнти. Також потрібні листи норі. Рис зварився. Залишаю рис для того, щоб він охолонув. Підготували всі умови для виготовлення суші. І зараз на норі я буду викладати рис. Ось так викладаємо рис. І перед тим, як розміщувати рис на норі, потрібно змачувати руки у воді, щоб він не прилипав до рук. Перший варіант суші – це з крабовою паличкою. Викладаємо на рис горох, плавлений сирок і крабову паличку. Та загортуємо. Загорнула, і ось такий рол у нас вийшов. Варіант суші нам потрібно листочок норі поділити навпіл. На норі виклали рис. Перед тим, як викласти начинку, потрібно перевернути лист з рисом. В це суші ми викладаємо плавлений сирок, авокадо та лосось. І загортаємо. І зверху посипаю кунжутом. Ось такі роли у нас вийшли. Тепер потрібно їх розрізати гострим ножем. І ніж потрібно змочувати водою. Ось такі суші в результаті у мене вийшли. Це з лососем, це з крабовими паличками. Домашні звичайні суші. Спробуйте за моїм рецептом. Смачного! Нам суші смакують із соусом теріякі і також із соєвим соусом.